Такий вигляд всередині після суботньої пожежі має будівля, де раніше розміщувалось Хмельницьке музичне училище. Перехожі діляться думками і припущеннями. Її видно зацікавлені люди, щоб зайняти місце для нової забудови. А це є історична пам'ятка міста, розумієте? І це дуже було б нехорошо, якщо її знесуть і поставлять якусь нову будову. Це буде моральний удар. Звісно, жалко, шкода, що так. Але що вдієш? Невипадковістю називає загоряння об'єкту з охоронним статусом членкиня громадської організації «Українці майбутнього» Олеся Шевчук. Однозначно, ситуації, які ставалися, не тільки в Хмельницькому, по Україні, скрізь. Якби статус зняли, статус пам'ятки, ну немає сенсу ні в підпалах, ні в якихось кримінальних діях. Тому що, в принципі, можна би було тоді зносити спокійно будинок. Ще суди не закінчились. Якщо чисто теоретично фантазувати на тему, навіщо там комусь був би вигідний підпал, ми не кажемо, що він комусь вигідний, так? То це тому, що будинок би став непридатним до реконструкції, відновлення, і тоді б вирішили його зносити на абсолютно там якихось законних підставах. За її словами, попри те, що об'єкт культурної спадщини перебуває у приватних руках, органи влади й надалі мали стежити за його станом. Будинок за цей час не реставрувався, там не проводили жодних робіт. Добре, чому тоді будинок стояв, руйнувався. Будівля – не перший історичний об'єкт у Хмельницькому, який знищила пожежа, розповідає місцева журналістка-розслідувачка Альона Береза. Ми знаємо декілька об'єктів, які чомусь горіли. І що цікаво, що у цих об'єктах власники були зацікавлені в тому, щоб їх використовувати якось іншим чином. Як видно з постанови Верховного суду України з 2022 року, власником будівлі є ТОВ «Проскурів Інвест». З 2023-го він оскаржує в суді занесення її до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури та охоронний статус. Представниця товариства телефоном сказала Суспільному, коментарі надаватимуть після висновків слідства та пожежників. Нагадаю, 9 листопада близько 21 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в колишній будівлі музичного училища, розповів Суспільному начальник сектору зв'язків зі ЗМІ ДСНС області Олександр Гулько. За його словами, вогонь охопив площу в 1000 квадратних метрів. Загасили його до 23 години. Під час перегляду відео з камер спостереження правоохоронці виявили осіб, яких запідозрили в підпалі будівлі, говорить начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. І за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за умисне знищення майна шляхом підпалу. За її словами, санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до 10 років. Нагадаю, до 2017 року в будівлі розміщувалось музичне училище. У 2022 році Хмельницька обласна рада, як власниця будівлі, продала її за аукціону з укладенням охоронного договору на збереження архітектурної пам'ятки. Діана Колесник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький.